Триває 71-ша доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Ворог продовжує ведення повномасштабної збройної агресії проти України. Противник не припиняє ведення наступальних дій у східній операційній зоні з метою встановлення повного контролю над територією Донецької і Луганської областей та утримання сухопутного коридору між зазначеними територіями та Окупованим Кримом. Одночасно провокує напруженість у Придністровському регіоні Республіки Молдова та на території Республіки Білорусь. Здійснює перегрупування, вживає заходи з поповнення боєприпасів та пального. Намагається покращити тактичне положення своїх військ. На тимчасово захоплених територіях окупанти продовжують розкрадати продукцію аграрних підприємств. Тривають звинувачення російською стороною уряду України у створенні гуманітарної катастрофи на підконтрольній окупантам території. Також загарбники імітують гуманітарну діяльність з показовим роздаванням продуктових наборів та медикаментів місцевим мешканцям. Противник продовжує завдавати ракетні удари по об'єктах транспортної інфраструктури з метою перешкоджання переміщенню гуманітарних вантажів та військово-технічної допомоги. Не припиняється застосування мінометів та артилерії практично вздовж усієї лінії зіткнення. На Волинському і Поліському напрямках ворог активних дій не проводив. У Збройних силах Республіки Білорусь відмічено приведення окремих підрозділів у вищій ступені боєготовності з метою перевірки. На Сіверському напрямку триває інженерне обладнання позицій в прикордонних районах Курської області. На Слобожанському напрямку противник намагався відновити втрачені позиції в районі міста Харків, провів невдалу спробу наступу в районі населеного пункту Старий Салків. У зв'язку з постійними санітарними втратами особового складу противник здійснює нарощення системи медичного забезпечення військ. Використовуючи мережу цивільних лікувальних закладів на тимчасово зайнятих територіях Харківської області, на базі Купінської міської лікарні окупантами було облаштовано шпиталь. Ворог не припиняє спроби покращити тактичне положення своїх підрозділів в районі міста Ізюм, здійснює артилерійські обстріли наближених населених пунктів. Успіхів немає. Через значні втрати ворог вивів на відновлення підрозділів зі складу 4-ї танкової дивізії 1-ї танкової армії та 106-ї повітряно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації. На Донецькому напрямку противник намагався оволодіти Попасною, взяти під повний контроль місто Рубіжне та забезпечити сприятливі умови для продовження наступу у напрямках на міста Лиман та Сєвєродонецьк. Успіху не мав. На Південно-Бузькому напрямку противник зосередив зусилля на фортифікаційному обладнанні позицій, поповненні запасів боєприпасів, пального та матеріально-технічних засобів. На тимчасово захоплених територіях тривають адміністративно-поліцейські заходи. Окупанти продовжують проведення фільтраційних заходів по відношенню до місцевих мешканців, перешкоджають евакуації на територію підконтрольно українській владі. Водночас окупантами вживаються заходи поповнення втрат особового складу за рахунок. Прискореної підготовки військовослужбовців військової служби за контрактом. Тримаємо стрій, віримо у Збройні Сили України. Разом до перемоги! Слава Україні!